На Рівненщині у госпіталі ветеранів війни відкрили першу в Україні державну візочкову майстерню. Там дають можливість бійцям, які через важкі травми не можуть ходити, якнайшвидше адаптуватися до нових реалій і навчитися жити у суспільстві. Більше про можливості дивіться в нашому сюжеті. Роман Штиба вчиться долати перешкоди на спеціальній смузі. Через травму хребта чоловік вже 4 місяці пересувається на візку. Важко колись було все, тому що взагалі організм все приймав досить критично, тобто взагалі любі рухи були, здавалися неможливими. Тут, як ви бачите, дуже багато є різних бар'єрів, які зачасту ми кожного дня маємо долати, і завдяки цьому залу ці бар'єри вони долаються легше. Навики кермування кріслом Роман здобуває у залі асистивних технологій. Таке нове відділення запрацювало у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Ми взагалі спеціалізуємося на пацієнтах, які отримали важкі черепно-мозкові спінальні травми. Тобто в нас 100 ліжок, і з них в середньому 80 ліжок – це зайняті саме такими пацієнтами, які потребують подальшому це саме користування кріслами колісними. Пацієнтів не лише навчають їздити на візках, а й забезпечують ними. Фактично дуже легке і зручне комбінування. Крім того, у медзакладі облаштували першу в Україні державну візочкову майстерню. Тут їх для бійців підбирають, налаштують та виготовлять. Кому треба, навіть встановлюють електрокермо. Є певне сполучення тут позаду, так? Ви можете бачити. І пацієнт зможе користуватися вже не кріслом колісним, а кермом, знову ж таки, це вже пересування або транспортування, або їзда поза будинком на дорозі. Засоби пересування закупили за кошти обласного бюджету та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Наразі від міжнародних партнерів медзаклад отримав майже 200 крісел колісних. Необхідні такі приміщення, необхідні такі засоби додаткової реабілітації для того, щоб після виписки з нашого закладу пацієнт був максимально соціалізований і навчений до елементарного самообслуговування. З пацієнтами у новій залі працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда, зокрема лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні ерготерапевти. Вони навчають військових, які отримали важкі поранення, користуватися візками та долати перешкоди. Із Рівненщини з Вірою Перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.